Я вас усіх вітаю. І сьогодні я хочу похвастатися своїми помідорами. До цього дня, якби я ходила, тут так, прийду в фартушок, виру собі. Ну, саме більше було це десяток. Але ж 3 дні я сюди не приходила. Ви подивіться, що робиться. Там помідори, все кругом повалялося. Помідори, помідори. Це от такі чері. Вони вже, бачите, вже треба їх зривати. І, звісно, закривати може буду. Я оці помідорчики маленькі буду закривати, так як і огірки, з кетчупом. От, вже вони, ось, бачите, кругом-кругом поспівають. І там все це повалялося, тому що така була буря сильна. І поваляло їх тут і на кілках, але ж воно все попадало. Ось такі вони хороші, дуже гарні, дуже красиві помідорки. Ну, от я і похвасталася, і вам вже всім розказала. Це ви в мене одні залишилися, що вам не розказувала. Ну, що, помідори будуть, і тут різні сорта, на всіх є. Я казала, їх мало. Та хватить їх, господи. Оце відро, і ще відра 3 нарву, і хватить мені. І начну роздавати, і думати, кому ж треба ще помідорів. Оце отак. Це я вам сьогодні так коротеньке таке відео буде. Ну, хочу ще показати. Оце дивіться, що робиться ж. Ну, що ти їм? Оце ж уже бризкати не можна. Ви бачите, це синенькі, це баклажани. Вон вони такі гарні. Так що? Як їх спасати? Оце собирати. От. Це у моєї сусідки. Я вже їх не стала садити, оці синенькі. Вони дуже гарні, ви подивіться. Але ж, оці колорадські жуки. Вони вже достали так усіх нас. Так. І оце ж там, дивіться, теж помідори в мене. Красні. Оце вони всі вже. А що? Жара? Листячко вже сохне. Ну що? 35 жари в нас. Ну, вони бідненькі тут. Спасаються як можуть. Оце так. Оце такі у нас справи, мої золотенькі. Ну, тут рядом же, ну, як я не покажу вам, слухайте, тут же і бакша. Прямо тут же. І вже кавуни. Ось такі здоровенні вже. Уже чималі. Є, і там он є. Ну, в общем, не буду про кавуни, тому що я сьогодні про помідори. А це так, знаєте, як ото по путі хочеться ж похвастатися ще цими кавунчиками. Арбузи. Хто це вже питають? Що це таке кавуни? От, даже мені там писали, а що таке бакша? Це бакша, оце в нас називають іменно бакша. Це називається... Ну, ви кажете, баштан там, а в нас це називають бакша, бахча, ну, в кого як, а в нас ось так. Так, ну, в общем, я за помідори, я дуже рада, довольна, що є урожай, хоч і жара така, спекота. Ну, все, дякую вам, що ви були зі мною. До зустрічі, зустрінемося. Ось так я вам показала все. Ось мій огород з помідорами. До зустрічі, будьте здорові всі. До побачення.